З вами програма Cooking Show. В минулих випусках ми дивували вас кутею і пампухами. Було дуже весело та пізнавально. І сьогодні ми приготуємо одну із моїх улюблених страв – сирну запіканку. І допоможе нам у цьому Ірина, директор телевізійного центру «Кадрик». Я, наприклад, дуже рада, що ми з Ірою готуємо наші улюблені страви. А ви? Так, ми теж дуже раді. А як мені приємно знову готувати на цій прекрасній кухні разом з прекрасною командою програми Cooking Show. Сьогодні буде мені допомагати моя помічниця Соломійка Климович. Помахай, Соломійка, всім. Ти любиш готувати? А що найбільше любиш готувати? Піцу. Соломійка любить пекти піцу. А сьогодні ми будемо готувати дуже смачну та корисну сирну запіканку, яку любить мій син. Тому що вона дуже корисна, калорійна і допомагає розвитку. Отож, улюблена сирна запіканка багатьох дітей. Особливо я також її любила у дитинстві. Що нам для цього потрібно? Звичайно, якісний домашній сир. Потрібен цукор, крохмаль, ванільний цукор, родзинки, йогурт, яйця, манка і молоко. Так багато інгредієнтів нам вже знадобиться. Я б, до речі, ніколи не готувала запіканку, і сьогодні чудова можливість навчитись. Ну що ж, ми готові починати? Іро, який перший етап приготування? Ми будемо все блендерити у цій тарілці. Тому пропоную дати цукор за смаком. Я думаю, 5 столових ложок буде достатньо. Тепер потрібно крохмаль. Крохмаль має стягуючу дію. Власне, у якому продукті міститься крохмаль? У кукурудзі та картоплі. Молодець, 5 балів. Чому корисно їсти кукурудзу та картоплю? Власне, через крохмаль, який обволікує наш шлунок і не дає можливості йому розвинути якісь бактерії або, не дай Бог, ерозії. Тому картопля така корисна і потрібна, власне, для дітей. А ми від картоплі беремо тільки корисний крохмаль і додаємо його для того, аби він стягнув нашу запіканку. Тепер нам потрібно сюди трішки манки. Давай, посмотри. Манки діти не люблять. А ось в запіканці вони навіть її не відчують. А трохи користі та калорійності вона обов'язково додасть. Нагадую, що готуємо не для стрункості, готуємо для дітей. А дітям потрібна сила і калорії, адже у школі так багато тратиться енергії, правда ж? Так, дівчатка, тепер пропоную вам додати ванільного цукору. Давайте дамо родзинку. Тепер розбиваємо яйця. Так, перемішуємо все, перемішуємо. Додаємо молока. Наприклад, в Америці та Канаді це кулінарне диво називається чізкейк, але готують його сиром Філадельфія, а у нас сир селянський.
Запікати вашу запіканку можна у будь-якій формочці. Дуже люблю силіконові форми. Вони бувають з різними візерунками, зірочками, сердечками. Відповідно, це ще й естетично, адже людина також їсть не тільки шлунком, а ще й очима. Є скляні формочки. Я обрала металеву, традиційну, ну така, як в мене є вдома. А ще я обов'язково даю пергаментний папір. Гарно його вкладаю у формочку, обрізаю лишній папір, щоб він не горів у духовці. І обов'язково змащує пергаментний папір відповідним жиром. Це я роблю звичайною рафінованою олією. Виливаємо нашу запіканку у форму. Ну що ж, цю красу потрібно перемістити у духовку. Власне, попередньо її потрібно розігріти до 180-220 градусів. Запіканка приблизно запікається 30-40 хвилин. А також деякі господині радять на низ поставити ємкість з водою. Тоді запіканка буде ще більш м'яка і дійсно буде нагадувати цей, власне, чизкейк. До речі, дівчата, ви знали, що селянський сир використовують не тільки в Україні, ще й в Німеччині та Польщі? Не знали, але завдяки тобі будемо знати. І наші глядачі теж. У запіканці завжди трапляється неприємна річ. При охолодженні вона тріскає, але хороші господині знають, як цього уникнути. Іро, а ви знаєте? Так. Тому я рекомендую запіканку все ж таки ставити випікати вечором, а їсти її зранку. І витягати її з духовки майже охолодженою. І вона буде поступово разом з температурою у духовій кабінці охолоджуватися. І відповідно ніяких тріщин бути не може, а гарантує. Отож, ми нашу запіканку ставимо на 40 хвилин. А тим часом гарно спілкуємось і розважаємось. А ви знали, що сир має багато мінералів, а також багато корисних вітамінів? Страви з сиру корисні для нігтів, волосся та серця. А ще сирна запіканка не дуже калорійна. Віз жирів в ній малий, тому вона підійде як для чудового сніданку, так і для легкої вечері. Сирна запіканка є неодмінною частиною раціону харчування для дітей. Її смакові якості не залишають байдужими. До її складу можна внести сухофрукти, свіжі фрукти, ягоди на свій розсуд. Багато хто додає в запіканку манку. Але якщо хочеться, щоб страва вийшла як ніжне суфле, краще відмовитись від манки в цьому рецепті. За смаком сирну запіканку можна полити варенням, збитими вершками або сметаною. Цікаво, якою буде наша запіканка? Ми стільки смачного туди поклали, аж не терпиться її побачити. Ага, і справді цікаво. Будемо чекати. Ну що ж, пропоную випити дуже корисного узвару. Власне, тут є дика грушка, яблучко, чорниця, суниця і кизил. Іро, хто найбільше у вашій сім'ї любить сирну запіканку і як часто ви її готуєте? Мій син дуже любить запіканку. А куштували ми цю запіканку у наших друзів, і він завжди мене просив, давай будемо її готувати. І я її готую кожного тижня. І її хватає на 5 днів. Тобто сніданок у нас починається з сиру. Що ви порадите тим людям, які взагалі не їдять сиру? Де їм взяти кальцій? Думаю, є безліч продуктів, де є кальцій. Це ж саме молоко, йогурти, яйця. Де ви коштували різні сирні страви і де вам полюбилось найбільше? Ну, думаю, що у Львові немає проблем
напевно, з вибором сирних страв, адже у нас безліч кав'ярень, кондитерських, і кожен намагається щось цікаве придумати. Тому мені подобається, звичайно, дегустувати, куштувати, так само, як і в інших країнах куштувати сирні страви. Але найбільше мені подобається сирник, який пекла моя бабця. Страви, приготовлені нашими рідними людьми, є для нас найсмачніші. Правда ж?